Może pałku postawię. Dwa, trzy. Może pałku postawię, ha? Może pałku postawię. Pałku. Ty chcesz westy? Oj, wow. Я тебе не зачковать, а пуга тягати. Бррр, ти. Чекай. Ти ж задовбешся. Не лізь. Бррр, бррр, бррр. Назад, бррр. Трави мені не бери, трави. Трави не бери, бо будеш витьобувати її. Завжди цю траву береш. Не туди, багато пішов туди. Бистро йде. О, візьмеш сокиру потім. Нащо ти фотографуєш? Перестань.